є добре писати листи до Миколая і, напевно, писати їх разом. І коли пишеться лист до Миколая, не забувати не лише, тобто вказати дитині, що не лише треба пам'ятати про себе, але пам'ятати про інших. Дитина в листі має написати, щоб вона хотіла, щоб принесли також і їхнім братикам чи сестричкам, якщо вони мають, мамі, татові, друзям, тим людям, які потребують. Це також є важливо. Тобто це є момент приготування до свята, але в цей момент батьки можуть використати як нагоду показати, для чого воно є, так? Показати, що першу річ це є свято любові, любові до іншого, так, не до себе.